Сьогодні я пропоную вам познайомитися з зарядною станцією новою 2024 року від компанії Altex. З цією компанією ми вже працюємо не перший раз. Зарядні станції високої якості і доступної ціни. Також хотів би повідомити, що зарядні станції ми всі перевіряємо перед відправкою. Якщо необхідно, заряджаємо, але точно перевіряємо, що вона заряджалася, щоб працювали розетки. І сьогодні на нашому відео ви побачите модель Altec AL2400 Powerbox Pro Plus. Повторюсь, це нова модель 2024 року. Характеристики я вам зараз покажу і розкажу, прочитаємо з коробки, подивимося комплектацію. Зараз я хотів би вам показати, як виглядає зарядна станція. Ліворуч ми побачимо великі повітрозахватувачі, тобто тут заходить холодне повітря. Зараз вона заряджається, ви можете чути, як вона заряджається. У неї три режими заряджання, які я вам зараз скажу. А тут стоять вентилятори, які видувають вже тепле повітря. Що у нас тут є? Є роз'єм для підключення додаткової батареї, запобіжник, кабель живлення від сонячної панелі. Також роз'єм CT485, скоріш за все, для керування, заземлення. І сюди входить кабель живлення від розетки змінного струму. Кабель, який йде в комплекті змінного струму, дуже товстий, розрахований на величезну потужність 105 кВт. Ось такий кабель вони поклали. І він тут накручується, не просто вставляється, а ще накручується, щоб не було короткого замикання. Це зрозуміло. Тут ми бачимо великий дисплей, на якому показується режим заряджання. Нагадую, тут три режими заряджання. Є безшумний, середнє заряджання і швидке заряджання. Зараз вона показує 1549 Вт на вхід і при такій потужності зарядиться за 0,3 години. Тобто приблизно за 20 хвилин вона зарядиться з 76 до 100%. Також ми бачимо, що зараз режим UPS. Тобто у зарядної станції є режим Bypass або DBG. Ви можете одночасно заряджати зарядну станцію і зараз підключити до розеток прилади потужністю до 2400 Вт. Все це вказано в інструкції, що вона працює як DBG і максимальна вихідна потужність в цьому режимі 2400 Вт. Далі ми бачимо на зарядній станції USB-роз'єми для швидкої зарядки QC 3.0. PD-роз'єм 100-ватний USB-C, вибачте, ось тут для швидкої зарядки, ось тут PD 100-ватний для заряджання таких пристроїв, як ноутбуки. І також USB-C 27 Вт. Тут вихід постійного струму в форматі прикурювача або в форматі DC. Ну і, звісно, розетки потужністю 2400 Вт максимальна потужність. І 4 кВт, зараз я вам точно скажу, пікова потужність у неї, зараз ми прочитаємо це все краще, 4800 Вт, тобто в два рази більше, ніж максимальна потужність. Ось така зарядна станція приїхала до нас. Вони є в наявності, можете дзвонити і запитувати. Далі по комплектації. Так як це сертифікований товар, маємо інструкцію українською мовою, маємо в комплекті кабель для заряджання від змінного струму, маємо в комплекті кабель для заряджання від автомобільного прикурювача і перехідник для підключення сонячних панелей. Також інструкція, забув вам сказати, користування мобільним додатком для Altec'ів. Тут ви можете включити керування за допомогою Wi-Fi і керувати віддалено цією зарядною станцією. Або по Wi-Fi, або по Bluetooth. Чесно кажучи, можна, по-моєму, по Wi-Fi. Я ще не знайомився з додатком. Пізніше, якщо вам треба додатково, питайте, я вам підкажу. Ну і, звісно, гарантія на зарядну станцію йде 2 роки, тому в комплекті маємо ось такий гарантійний талон. Тепер давайте по технічній інформації пробіжимося, щоб ви були в курсі. Отже, модель називається AL2400 Powerbox Pro Plus. Ємність цієї зарядної станції 2048 Вт-годин плюс-мінус 5%, 40 Ампер-годин при напрузі 51,2 Вольти на акумуляторах. Типи акумуляторів: літій-залізофосфат LiFePO4, кількість циклів 3,5 тисячі циклів заряд-розряд. На вхід вона може підтримувати до 1500 Вт макс, але ми зараз бачимо, що навіть більше. 1552 Вт вона підтримує на вхід для заряджання.
Зарядка від авто підтримується 12 до 32 вольт, 320 ватт максимально. Від сонячних панелей підтримується зарядка DC-18 60 вольт, 10 ампер, 500 ватт максимально. Час заряджання, тепер дивіться, якщо швидкою зарядкою 1,5-2 години, нормальна зарядка, цей режим можна міняти на зарядній станції 4-5 годин і безшумна зарядка 6-7 годин. Тобто найшвидша зарядка 1,5-2 години, найдовша зарядка 6-7, в залежності від того, що вам більше підходить. Зарядка від сонячної панелі 13-14 годин, якщо 200 Вт, 7-8 годин, якщо панелі 400 Вт. Виходи 3 AC розетки 230 Вольт з чистим синусом, 50 Гц, 2400 Вт, номінальна потужність 4800, максимальна USB-A 18 Вт, PD 100 Вт USB-C 1, 27 Вт USB-C 2. Також DC виходи, прикурювач, форма виходу чиста синусоїда. Також системи захисту від короткого замикання, перевантаження по струму, перенапруги, низької напруги, перенавантаження і перегрівання. Можливість розширення ємності. Так, за допомогою акумуляторів PowerPack Pro Plus максимальна кількість підключаємих акумуляторів 4 штуки. Не входять в комплект постачання. Можна додатково купувати акумулятори. Ліхтарик в комплекті, вага 23,5 Вт. Ліхтарик це на передній панелі, зараз покажу. Розміри 465 на 260 на 295 мм. Комплект постачання я вже вам показав, всі сертифікати безпеки у неї є. Ліхтарик включається і працюється в декількох режимах. Це слабеньке світло, середнє світло, максимальне світло і режим SOS також підтримується. Окремо включаєте AC, окремо DC, окремо USB, окремо включаєте режим заряджання або функцію ЕКО. Дякую за те, що подивилися огляд на цю зарядну станцію. Замовити її ви можете завжди по контактам, які вказані в шапці відео або в описі до цього відео, в залежності на якій платформі ви дивитесь цей огляд. Будь ласка, звертайтеся і пам'ятайте, що ми продаємо тільки офіційний товар, на який є в Україні гарантія. Тобто, якщо з товаром щось не так, по-перше, ми його перевіряємо, до вас ніколи не поїде неробоча зарядна станція або розряджена зарядна станція, і ви можете розраховувати на обслуговування, тому що в комплекті з зарядною станцією йде гарантійний талон з вказанням контактів сервісного центру. Але ми завжди допомагаємо вам, якщо ви звертаєтесь до нас, ми самі контактуємо з сервісним центром. Спасибі вам велике за те, що в такий складний час ви обираєте наш магазин для купівлі зарядних станцій. Звертайтесь!